Радий вітати вас. Я пастор Вадим Савін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні ми продовжимо говорити про благословіння. Часто ми навіть не помічаємо подібності нашого життя з Біблією. Але я впевнений, що у всіх нас були схожі з Яковом ситуації. Саме про одну із них ми поговоримо сьогодні. Потрібно тримати в пам'яті те, що Бог ніколи не залишить нас ні з чим. І цьому також нас вчить історія життя Якова. Ми можемо побачити це у Біблії. Якби не був зі мною Бог батька мого, Бог Авраама, і страх Ісаака, ти тепер відпустив би мене ні з чим. Бог побачив недолю мою і працю рук моїх і заступився за мене вчора. Працюючи у свого дядька, Яків став для нього благословінням. Але Лаван намагався обдурити свого племінника багато разів. Він 10 разів змінював умови оплати Якову. Коли він сказав, що вся худоба, що матиме цятки, належатиме Якову, то вся худоба народжувалася із цятками. А коли сказав, що оплата Якова буде складатися із строкатих тварин, народилися саме строкаті тварини. Таким чином Яків пішов від Лавана із великим стадом. Благословіння – це свого роду духовний щит, який захищає нас перед негативними впливами або обставинами. Благословену людину Бог ніколи не дозволить обдурити. Давайте будемо відданими служителями Божими. І ми побачимо руку великого Бога на своєму житті в будь-яких обставинах.